Він з'явився у водах Дніпропетровської області ще в 90-х роках минулого століття. Цього північноамериканського гостя, певно, у річку випустили місцеві акваріумісти. Вже у 2000-ні роки популяція значно виросла, а люди почали панікувати, бо ж приймали його за піранью. Мова йде про так званого сонячного окуня. Наразі іхтіологи спостерігають справжній бум його популяції у Самарській затоці. Рибалки виловлюють від 20 до 120 кілограмів цього окуня за раз. Незважаючи на те, що рибакам цей окунь прийшовся до смаку, його почали сушити на тараньку та смажити. Промислової цінності він взагалі немає, а от для Дніпра шкідливий. Сонячний окунь загрожує популяції інших риб. Наразі науковці досліджують пійманих представників, аби терміново усунути неочікувану загрозу. Нігде в Україні не реєструвалась поїмка в такому кількості сонячного окуня, як зараз його реєструють в Самарському заливі рибаки-промисловики. Це от вперше і це серйозна проблема, яка требує дальнейших рішень. Зараз от ми відбрали множество екземплярів для того, щоб подивитися питання, розмноження даного виду, поведення його і розробити механізм боротьби з даним видом риб. Він може якраз подорвати запаси інших видів риб, тому що є прямим пищовим конкурентом. В деяких водойомах України іхтіологи відмічають, що в закритих водойомах, наприклад, в прудах, озерах, залишається лише один сонячний окунь, який виїдає там все, в тому числі і молюсків, різних там головастиків, ікру риб, і залишається лише сонячний окунь, якого дуже багато. Так, ця зараза з'явилася зовсім недавно, років 5 назад. Я перший раз її побачив. А пробували її? Ні, брезгую. Ну, вона неприємна на вид, во-первых. Хищная, ну, она редко ловится, но с годами ее все больше и больше. Я никогда ее не пробовал, как она, я ее выбрасываю обычно. Вот, ну, он, во-первых, крупный не растет, во-вторых, он же выбивает все, он же поедает полностью все. Кормовой базы таковой нет. Тот же самую икру, ту же самую все, тех рыб, которые должны обитать в Днепре, он, это вредитель.